Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії, також фотозображення даного гібриду, назва, в нашому випадку це партенокарпічний огірок-гібрид «Мімі-но», кількість насіння в упаковці. З іншої сторони упаковки зазначена партія, кількість насіння, дата пакування, схожість, сортова частота та те, що насіння відповідає ДСТУ, оброблені цвяхи. Нижче зазначене застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.